Пані та панове. І в мене сьогодні гостя, а значить пані. Анастасія Левкова. Доброго дня. Пані Анастасія звучить піднесено. Трошки пафосно. Настя Левкова сьогодні арт-директорка великої мережі книгарень. Про культуру потрібно говорити. В принципі, культура і твориться в говорінні, не тільки в самому артефакті. От є книжка, є картина, наприклад, це все потрібно обговорювати. Будь ласка, споживайте. Так, так. Коли мені було 2 чи 3 роки, ми їхали в аеропорт у Києві, щоб летіти звідти на Москву, а потім на Далекий Схід. Був вечір, ми дивилися з мосту на місто, горіли вогні. І я тоді, чи 2 чи 3-річна, на тоді російськомовна, сказала «касята», тобто «красота». І мені здається, що це був момент, який свідчив, що далі ця людина буде цікавитися містами і буде любити великі міста. Я писала диплом на магістерці про образ Києва в українській і російській літературах у 20 столітті. І так вже почалися мої такі більш професійні фахові заняття над над тимогологією. Субота, 24 червня, 11 година, 9 канал.